Добрий вечір. Ми вже в підвалі. Трошки сьогодні раніше я прийшла з роботи, раніше вийшли, бо в нас сьогодні весь день дощ. І хочемо покормити. Вдруг далі дощ буде, то буде так, як вчора. Ми 9:30 йшли догодовувати котики, а вони чекали голодні. То ми вийшли раніше. Зараз ось в підвалі годуємо, прибираємо, йдемо годувати вуличних. Ось хтось їсть, хтось вже поїв, ті ще на вулиці.